Шановні колеги, от ми живемо в режимі імітації. Та в нас от найбільшими антикорупціонери виявляються корупціонерами. Ми боремося з російською агресією, а канал «Інтер» і 5 інших каналів з незрозумілими власниками, які фінансуються з Росії, продовжують працювати. Ми просимо Шувалова видворити з України, який фактично, як він стверджує, і стверджують його прибічники, посадив купу депутатів в парламенті, а він продовжує працювати, а ці депутати продовжують кричати тут про любов до України, і на цьому все закінчується. Ну, може, поки ми це не припинимо і не розірвемо, ми не побудуємо Україну. А коли ми хочемо побудувати Україну, от наш закон, про який колега Сюмар говорила, про підтримку кінематографії, я думаю, вже 10-й раз ставиться і до нього не доходить. А простенький закон, коли ми билися і за інститут книги, поданий урядом, між іншим, 4726, про технічний для Мінкульту, для запуску інституту книги, ми навіть не ставимо в порядок денний. А простий закон колеги Подоляк з одного речення про внесення змін до законодавчих актів про запровадження контрактної форми в культурі, щоб підтримати культуру, ми ставимо, не доходимо. Я в Дніпропетровській йду, весь Дніпропетровськ закиданий отакими от папірцями. Крим, пасажирські перевозки із Дніпропетровська ежедневно. Всі наші туристичні агенції, на відміну від Європи, де це заборонено, більшість з них возять людей в Крим. А мій закон, який це забороняє, він стоїть, нібито дійдемо, але сумніваюся, часу не буде. Тому п'ята колона, на жаль, серед нас, посаджена проросійськими каналами, працює і не дасть нам нормальну країну побудувати, якщо ми з вами, Андрій Володимирович, інші патріотично налаштовані люди, не будемо твердішими в своїх намірах.